Час вільного доступу до інформації, телебачення, газети, інтернет – більшість українців все ж залишаються необізнаними у сфері своїх прав, гарантованих Конституцією. А тому Міністерство юстиції України ініціює проект «Я маю право». Проект «Я маю право» якраз і покликаний на те, щоб донести громадянам про їхні можливості, донести громадянам про їхні права і фактично зорієнтувати громадян, що робити, якщо раптом їхні права порушуються. Чи треба звертатися до суду, чи треба звертатися до центрів за отриманням адвокатської допомоги, чи просто правильно комунікувати з чиновником. Проєкт спільно втілюватимуть органи юстиції та центри з надання безкоштовної вторинної правової допомоги. У Мукачеві такий центр успішно діє вже не один місяць. Директор організації каже, що людей звертається чимало. Наші спеціалісти зустрічають цю людину, виявляють тематику, в разі необхідності надають правову допомогу первинну. І якщо людина бачить, що людина потребує вторинної правової допомоги, то оформляють її звернення, заяву і направляють до інших працівників, які вже займаються безпосередньо наданням вторинної правової допомоги. Необхідно зазначити, що вторинна правова допомога надається як силами наших спеціалістів центру, так і з залученням адвокатів. До речі, радник міністра юстиції в ході візиту відвідав Мукачівський місцевий центр з безкоштовного надання юридичної допомоги і провів прийом громадян. Найпоширеніші звернення соціального характеру. Питання дуже різні соціального характеру, оформлення спадщини, оформлення земельних ділянок, субсидії, скарги і комунікація з ЖЕКами. Тобто дуже великий обсяг таких соціальних справ. І громадяни, які звертаються до цих центрів, це в першу чергу інваліди, малозабезпечені громадяни, третина – це учасники бойових дій, атошники, дуже велика кількість переселенців. Окрім того, в рамках анонсу проєкту «Я маю право» працюватимуть виїзні групи, які інформуватимуть людей про цю програму та права громадян безпосередньо у населених пунктах краю. Вчора намет з ознайомчою продукцією можна було побачити в селі Ракошино, що на Мукачівщині. Сьогодні обіцяли відвідати Берегівщину. Організатори кажуть, що це чи не найдієвіші методи роботи з населенням. Зараз ми фактично знаходимося в полях. Так буде в тому числі працювати юстиція по всій країні, тобто будуть знаходитись такі ось пересувні мобільні пункти і максимальне інформування про ініціативи Міністерства юстиції, які зараз впроваджуються, будуть повсюдно по всій країні. Незнання породжує страх. І в залежності від страха люди в нас бояться. Бояться керівників, бояться міліції, правоохоронних органів, прокуратури, судів, бояться будь-чого вийти будь-куди. І тільки знання може зробити людину впевненою собою і може зробити її впевненою в завтрашньому дні. Проєкт «Я маю право» планують реалізовувати з вересня поточного року. А чи сприятиме він формуванню юридичної грамотності у населення, покаже час.